дня. Шановні наші здобувачі освіти, під час карантину, як ви вже знаєте, уроки виробничого навчання ми проводимо дистанційно, тобто в мене вдома на моїй кухні. Мета нашого сьогоднішнього уроку – приготування страв з риби та морепродуктів. Тема нашого сьогоднішнього уроку – приготування риби тушкованої з овочами. І мета – досягти вивченого теоретичного матеріалу, те, що вивчили, і дистанційно також, тому що в умовах карантину так в нас вже виходить. І зараз я вам показую підготовлену нашу рибку, яку я заздалегідь почистила, підготувала овочі підготовлені, борошно, спеції. Тобто, беремо очищений хек, рибку, тобто я вибрала хек, нарізаємо її порційними шматочками. Ми на уроці теоретичного навчання, ви це проходили 100%, і ви це знаєте, але закріпити і навчитися ми маємо завжди на уроках виробничого навчання. Як ви бачите, рибку я взяла немаленьку, тому вона гарна, сочна. Ми рибку порізали. Зараз ми поставимо її маринуватися. Обов'язково миття рук, як ви знаєте, тому що ми це проходили в правила санітарії та гігієни. Зараз як всі, отак посмаку солимо. Як ви знаєте, хороший кухар солить руками і очима, тобто без ніяких мірок. Зараз ми маринуємо цю рибку. Вона зараз пару хвилин постоїть, і ми обкочуємо її у білій муці та смажуємо на сковорідці. Зараз я вам це ще все покажу. Так, рибка в нас вже маринується, і зараз я вам показую, як ми підготовлюємо овочі. Це вже нам не потрібно, бо це було, і запам'ятайте обов'язково, що для овочів і для риби обов'язково мають бути різні дошки та ножі. Я нарізаю цибульку. Цибулька в нас іде для рибки та морквинку. Чесничок також я начистила заздалегідь. Як ми зараз будемо вже складати тушкувати рибку, я вам ще раз покажу, як воно має бути. Правильно. Звісно, на уроках на кухні нам легше, тому що все відповідає нормі. А вдома це домашні умови, але хто хоче навчитися, той завжди навчиться. І ми все здолаємо. Головне – здоров'я нас та наших діток. Трішечки в мене рибку. Я вам маринуємо. Овочі вже нарізаються. І морквочку так само. Я вам тільки покажу. І зараз покажу, як вона смажиться. Морквочку також соломкою. Як ви бачите, підготовлені наші овочі та рибка вже замаринувалася. Смажимо на сковорідці. Спершу ми смажимо цибульку. Зараз їх йдуть із сковорідці. Смажимо цибульку. Цибулька трішки протушкується. І тоді ми дамо до неї моркву. На цій сковорідці ми обкочуємо зараз в білій муці рибку. Та ставимо смажити. Потім ми цю рибку з шарами перекладаємо з овочами та запікаємо в духовці або на малесенькому вогні, щоб вона вийшла така тушкована. Ну, це ще зараз я вам покажу, а поки що процес рибки та овочів, як вони готуються. Ви бачите. Обкочуємо ретельно з усіх боків, в білій панірці, тобто. Процес смаження у нас займе хвилин 10. За цей час у нас і овочі підготуються. Також у кінці до овочів ми ще додамо трішечки томатного соку. Це йде для маринування, воно також дуже смачно.
і звичайні спеції, сіль та перець. Перекладаючи шарами, будемо ставити чесночок. Я вам також зараз це покажу. І що ж, наші овочі майже доведені до готовності, тобто таки доведені. Посолила їх трішечки, ще поперчила. І зараз беремо такий казанок у мене. Училище, ви знаєте, на кухні які. Там спеціальні у нас. Тут в домашніх умовах. От такий. На них ставимо овочі. Тушковані, котрі ми протушкували. Викладаємо шарочками рибку нашу. Обов'язково ручки миємо після кожного разу, коли ми щось інше робимо. Миття рук, ви знаєте, це є гігієна і це здоров'я. Зараз викладаємо рибку. І вона вже зараз хвилин 15-20, вона у нас вже майже готова. Тому що це хек я використала, а хек у нас швидкого приготування, як ви знаєте. Тому що ми це на теорії проходили. Так. І знову ж таки шаруємо рибку. Тут може не видно, так як ми прошаровуємо. Прошаровуємо рибку овочами. Тобто кожен шар ми ставимо овочі. І знову ж таки рибку, те, що у нас залишилось, і овочі. І зараз рибка 10-15 хвилин, вона у нас намалесить. Можна ставити і в духовку, звичайно. Ну, але все-таки у нас тушкована, то вона на плиті також досить доволі таки смачненька. Вже в училищі на лабораторно-практичних роботах. Вже самі будете готувати і покажете, чого ви навчилися. Я думаю, що вам все-таки щось запам'яталося з нашого уроку. І виливаємо овочі і цю юшечку, що в нас вийшла. Тому що, як ви бачили, я дала ще сюди трішечки томатного соку, тобто стакан. От, зрівнюємо, щоб риба була в нас повністю в овочах. Накриваю кришкою. Ой, і ще чесночком. Присипимо. Він дає аромат. Також дуже смачно. Накриваю кришечкою. Ставимо на малесенький вогонь, і вона собі тушкується. Я думаю, що наш урок мети досяг, ви чогось навчилися, а те, що ви навчилися свої вміння і навички, покажете в училищі на виробничо-теоретичних уроках. До побачення!